Бажаю здоров'я, ви дивитесь 24 канал, мене звати Владислав Новіков, і ми починаємо в найближчий час. Разом з вами будемо аналізувати ті події, які будуть ставатися, чи ті події, які вже сталися. Будемо робити це разом, звісно, з експертами, аналізувати поточну картину сьогоднішнього світу і з геополітичної, і з військової складової нашого життя, і будемо намагатися проаналізувати і якось продумати наше життя наперед. Звісно, дивитися в те, які зараз саме відбуваються події і новини, відповідно, і на полі бою, і в геополітичній картині світу. Тож, давайте говорити також і про поточні новини. Ми одразу до них перейдемо. І я хочу нагадати, що сьогодні день пам'яті жертв Голодомору. Наприкінці листопада ми вшановуємо пам'ять усіх людей, які загинули. О 16-й годині відбулася загальнонаціональна хвилина мовчання та акція «Запали свічку пам'яті». Голодомор – це геноцид української нації. Він був скоєний керівництвом Радянського Союзу, щоб упокорити українців, остаточно ліквідувати український спротив режиму та спроби побудови самостійної, незалежної від Москви української держави. Саме тому сьогодні, в День пам'яті 7 мільйонів жертв російського геноциду 30-х років минулого століття Голодомору, Росія провела масовану атаку України дронами. 74 дрони, переважно атакувавши серце України, Київ, і робила Росія це символічно, навмисно, намагаючись принизити нашу пам'ять, виключно цілившись у цивільні об'єкти, маючи намір масово знищити цивільних, налякати, принизити, зламати. Пам'ятаємо і ніколи не пробачимо. Їх пропаганда вдається до абсолютно різноманітних див і недолугості. Ми щоразу з вами про це говоримо і підсвічуємо ті новини, і спростовуємо ті фейки, які також з'являються час від часу. Але іноді, знаєте, рівень цих фейків, він вражає, наскільки він занизький. Іноді вони намагаються щось робити, намагаються навіть задіювати якісь аргументи чи залишки сірої речовини поміж їх вух, і навіть інколи щось дається, але іноді вони просто самі себе перевершують. От пропагандисти РФ запустили фейк про створення в Україні церкви святого пса-патрона. Кажуть, бідна собачка від москалів втратила лапку, потім їй приробили сталеву руку і звели в культ людини-павука. Давайте послухаємо. Мы же должны себя защищать от психов. Ну а что, вот Украина, хуторские вот эти псы, которые говорят, мы там церковь святого патрона. Кто не знает, патрон — это собака, которая там возведена в культ Человека-паука Супермена. Там про него выпускали целые комиксы, где бедная собачка, которая от москалей потеряла лапку, потом ей приделали сюда какую-то стальную руку, и эта собака там громила москалей. Теперь вот, вот такие же шарлоты, такие же психопаты перевернули страну, по ноздри ее утопили в крови, и вот создают церковь пса святого патрона. Ну, пожалуйста. Вітаю вас, дорогі прихожани церкви святого пса патрона. Будемо раді вас бачити новорічні свята, святкові дні, на святого Миколая. Будемо а чим це відрізняється від того, що робить вот этот вот шарлот? Тремтить від пса патрони. Ну, знаєте, доволі так дивно дивитися на ці його аргументи, і так серйозно вони кажуть, що пес патрон становить їм загрозу, і що тут начебто зробили якусь церкву. Ну, знаєте, нам з нашим псом патроном набагато краще, ніж вам з вашим Путіним. Хотілося б також причислити його к цим тваринам, але вони набагато кращі, ніж він, тому будемо просто говорити особа Путін і особа пропагандиста, які постійно щось таке говорять, виробляють і вдаються, от як я вже зазначив, до таких абсолютно низькосортних фейків, розрахованих, звісно, на рядового росіянина, який прокинеться зранку, але ще кількість алкоголю в крові, вона буде достатньо для того, аби сприймати такі новини і повністю їх абсорбувати в себе. І тому ми бачимо, що працює пропаганда, працює на різні прошарки російського суспільства. Ну, якщо повертатись до більш серйозних тем, то у нас є такі новини, що на Харківщині росіяни викрали щонайменше 500 дітей. У Харківській області задокументовано більше 500 випадків незаконної депортації дітей росіянами. Зібрані матеріали правоохоронні органи направляють до Міжнародного кримінального суду. Про це повідомив заступник начальника Нацполіції в Харківській області, керівник слідчого управління Сергій Болвінов, передає
«Укрінформ». Мова йде про більш як 500 дітей, які були вивезені за межі Харківської області. За його словами, частину депортованих Росією українських дітей вдалося повернути на підконтрольну Україні територію. Частина повернулася і проживає на тимчасово окупованих територіях, але є й такі діти, які досі знаходяться у РФ. Точну кількість правоохоронці не називають. Дітей росіяни вивозили з Балканії, Ізюму, Вовчанська, Куп'янська та інших населених пунктів у період окупації. В цьому контексті, звісно, ми також не можемо не згадати нещодавні події і обговорення щодо того, що на Лукашенко вже потроху випадає, це, знаєте, тягар відповідальності за викрадення дітей, тому що саме в Білорусі їх типу на оздоровлення направляють, але насправді достатньо серйозно обробляють і намагаються перенавчити, перерозказати історію. І, звісно, в цьому контексті Павло Латушко також в нашій розмові казав, що їх організація займається цим питанням, і вона також направила до Міжнародного суду всі документи. І з юридичної точки зору ця ситуація повинна вирішитися і поповниться, так би мовити, список тих людей. До Путіна може долучитися і Лукашенко з ордером. Але тут потрібно розуміти, що є також і політична складова цього питання, тож ми будемо і далі тримати руку на пульсі і намагатися зрозуміти, як саме виглядає ця ситуація. Новин стосовно дітей, вони у нас не закінчуються, ми про це також будемо говорити. Ну а зараз давайте поговоримо про геополітичні питання. Долучаємо експерта Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт міжнародник. Пане Станіслав, бажаю здоров'я. Доброго вечора. Давайте почнемо з такого питання. Канцлер Німеччини Олаф Шольц та прем'єрка Італії Мелоні під час віртуального саміту G20 закликали російського президента Володимира Путіна вивести війська з України. Я закликав президента Путіна припинити атаку на Україну та вивести війська, щоб ця війна нарешті закінчилась, сказав Шольц журналістам на прес-конференції у Берліні. Мелоні, в свою чергу, зазначила, що сьогоднішні заяви Путіна про готовність до пошуку миру можна було б вітати, але мир і вторгнення не можуть співіснувати. Російський диктатор міг би легко довести своє прагнення миру, якби відкликав своїх солдатів. В Росії достатньо просто вивести свої війська з України. З одного боку, дуже добре, що ми бачимо саме таку оцінку, саме такі заклики, але оце глибоке занепокоєння і заклики нам не допомагають у війні. Хоча протиставна теза, Німеччина достатньо серйозно почала приймати участь в цій війні на нашому боці. Тож, ну, заяви заявами, але хотілося б більше, скажімо так, озброєння. Цікава ваша оцінка цієї ситуації. Ну, дійсно, на віртуальному саміті групи 20 канцлер Німеччини Олаф Шольц і прем'єрка Італії Джорджія Мелоні об'єдналися проти російської агресії, закликаючи президента Росії Владимира Путіна вивести свої війська з України. Ну, тут варто зазначити, що це ознаменувало значну зміну геополітичного ландшафту, оскільки це була перша зустріч Путіна на полях групи 20 після власне широкомасштабного нападу. Ну, оскільки віртуальний формат дав унікальну можливість для прямого діалогу, канцлер Шольц підкреслив, що вихід Росії з найпростішим що вихід для Росії є, ну, найпростіше це власне деокупувати ті території, де знаходяться російські війська. Ну і таким чином можна було б, скажімо, вже говорити про те, щоб можна було якось цей конфлікт заладити і власне унормувати ситуацію. Ну, можливо, скажімо, шляхом ведення певних переговорів, ну і звичайно закінченням повних бойових дій і і констатацію завершення війни. Однак, хоча Путін, варто тут зазначити, і визнав трагічні наслідки війни, яку він веде проти України,
України та висловив свою відкритість до мирних переговорів. Він наполягав на тому, що Україна повинна змиритися з новими територіальними реаліями. Ну і ця фраза була тонко завуальована посиланням на військову окупацію та анексію українських регіонів Росією. Але тут варто ще підкреслити, що одними декларативними якимись заявами не обійшлося з боку представників Німеччини та Італії. Тут слід зазначити, що повернувшись до Берліну, Шольц та Мелоні не втратили нагоди продемонструвати свою солідарність з Києвом, власне, вже в більш, скажімо, предметній площині. І саме тоді Німеччина оголосила про значний пакет військової допомоги вартістю 1,3 мільярда євро, що відображає прихильність обороні України. Ну, а також візит Мелоні до Берліна також завершився на високій ноті, коли Італія та Німеччина підписали угоду про співпрацю з різних питань, включаючи безпеку, оборону, енергетику, а також інші. І, власне, це варто розуміти, що з нещодавнім припиненням постачання Росією газу до Німеччини енергетична безпека зайняла центральне місце в європейській політиці. І, до речі, протягом багатьох років саме це ставало причиною того, що, скажімо так, Берлін, а також інші західні європейські країни намагалися балансувати і не йти у відкриту конфронтацію з Росією. Тепер це питання може змінитися, і дуже добре, що це було зроблено саме очільниками урядів Італії та Німеччини, як одних із найсильніших держав Європейського Союзу, а також країн, які входять до групи семи. Тож, фактично, ми можемо припустити, що найближчим часом ми побачимо вже більш посилену допомогу Україні, враховуючи вже більшу незалежність європейського континенту від Російської Федерації. Тож, можемо говорити про те, що не лише словами, а й уже певними серйозними кроками і Берлін, і Рим, ну, а також інші західноєвропейські столиці рухаються в напрямку тому, щоб допомогти Україні протистояти російській агресії. Тоді до них, так би мовити, питань поки що немає, але ми все ж таки будемо обговорювати і інші різні теми. Я б хотів сфокусувати нашу увагу на Китаї, особливо на такій новині, що Китай вводить безвіз для громадян Франції, Німеччини, Італії, Нідерландів, Іспанії та Малайзії, повідомляє нам це видання Reuters. Таким чином, уряд КНР намагається залучити нових туристів після пандемії. Але, знаючи, наскільки геополітична гра достатньо жорстока і кожен переслідує свої інтереси, в тому числі цей список може очолювати і Китай, то хотілося б зрозуміти, а які саме інтереси переслідує? Ну, на мій погляд, тут здебільшого є інтереси економічного характеру, адже варто розуміти, що попри протистояння Пекіну західному світу, він все ж таки його розділяє, і якщо, наприклад, зі Сполученими Штатами залишається ще доволі таки гостра конфронтація, то з країнами Європейського Союзу Пекін намагається вибудувати конструктивний діалог, особливо в контексті торгівлі, економіки, фінансів. І зрозуміло, що заради того, щоб, скажімо, схилити на свій бік, можливо, тих чи інших європейських лідерів, і було зроблено такий ось жест ввічливості, що нібито Китай є відкритим, і включаючи громадян, які подорожують до цієї країни в туристичних цілях, а це також може і сприяти покращенню бізнесу, як для самого Китаю, так і для бізнесу, який знаходиться в Європейському Союзі і намагається вийти на віддалені ринки. Тож, я думаю, тут така собі хитра геополітична і економічна гра –
з боку Піднебесної. Ну, зрозуміло, Китай вже давно намагається балансувати. Він з одного боку нібито не засуджує агресію Російської Федерації, і навіть були, скажімо, свідчення того, що він нібито допомагає навіть Росії, поставляючи товари подвійного призначення. А з іншого, він все ж таки ще має надію на те, що в певних точках можна із Заходом зійтися. І тому ми бачимо, що робиться ось такі ось кроки. І не виключається, що він недалеко в майбутньому може піти ще на якісь подібні ініціативи. Ну, заради того, як я зазначив, щоб схилити на свій бік ті чи інші країни. Але, скажімо так, питання тут доволі таки серйозне, чи наскільки це зможе вплинути на західних лідерів, на держави Європейського Союзу в даному випадку. Тому що, якщо Китай надалі продовжуватиме вести агресивну політику, наприклад, як я роззначив, допомагаючи Російській Федерації, чи гостро виступаючи проти тих чи інших західних країн, проти їхніх цінностей, ну або буде використовувати такі маріонеткові режими, як північно-корейський, для досягнення тих чи інших цілей або в регіоні, або вже в цілому на міжнародній арені, то фактично цей, скажімо, китайський трюк може і не спрацювати. І фактично це, скажімо, лише буде навпаки показником того, що Китай може визнавати те, що він, скажімо, багато чого робить проти, скажімо, нормальної західної політики, ну і взагалі загалом світової, але тим не і це відповідно можна буде прочитати. Тому, скажімо так, поки що наразі така ситуація, це мої міркування, але не виключаю, що все-таки вони є недалекими від істини. Я б хотів продовжити розглядати цю ситуацію. Китай, Європейський Союз, особливо в розрізі Франції, яка, ну, скоріш за все, набирає, так би мовити, ваги в спільних відносинах між Китаєм. І зробили хорошу позитивну заяву міністр закордонних справ Франції Катрін Колонна після закінчення короткого візиту до Пекіна заявила, що розраховує на пильність китайської влади, щоб уникнути будь-якої підтримки російських військових дій в Україні. Ну, це те, про що ми з вами говоримо, а тут просто ми ще підкріплюємо це оцією заявою. Можна просто її розглянути як заява, ну, рядова заява про деескалацію. А можливо, ні. Тож, цікава ваша думка. Ну, це, власне, те, про що я говорив, що зараз для країн Західного світу, для Європейського Союзу і, відповідно, для Сполучених Штатів Америки дуже важливо, щоб Китайська Народна Республіка не допомагала Російській Федерації, адже, фактично, якщо вона це робитиме, це може значно, скажімо, зробити, ну, скажімо, зробити значні перешкоди для того, щоб можна було зробити перелом в цій війні, і це значно би посилило фронт саме з боку Росії, і тому, скажімо, дуже важливо для країн Заходу не допустити цього. Я хочу надати, що дуже багато було попереджень з боку європейських високопосадовців, і не лише від Франції, а й тієї ж Німеччини і інших, які попереджали вже протягом останніх місяців, щоб Китай не йшов на такий крок. Ну і також багато говориться про те, що імовірно про це йшла мова під час зустрічі Джозефа Байдена і Сі Цзіньпіня у Сан-Франциско. Але поки що дуже важко спрогнозувати, чи дослухався Китай, враховуючи особливо той факт, що, наприклад, ми бачимо, Північна Корея надалі продовжує, скажімо, загрожувати безпеці своїх сусідів. Я, зокрема, маю на увазі запуск балістичної ракети, яка може нести супутник Шпигун. І, власне, що це може сприяти ескалації конфлікту в регіоні. А ми розуміємо, що Північна Корея не може самостійно діяти без відома офіційного Пекіну. Ну і, звичайно, тоді це можна і провести паралель із у
відносинах між Китаєм та Росією. Якщо все-таки вона допомагає Північній Кореї, значить вона може і допомагати надалі Росії, і вже це може бути не лише товари подвійного призначення, різного роду там також і мікрочіпи, і електроніка, яка можна застосовувати в зброї, а й прямі поставки озброєння, яких конче не вистачає Російській Федерації, враховуючи їхні шалені витрати на фронті. Тому, скажімо, зараз намагаються поки що достукатися до Пекіну, не дати можливості йому в повній мірі, скажімо, відійти від цивілізованого порядку денного на у міжнародній політиці. Ну і, звичайно, не дати йому допомогти переломити ситуацію на фронті у бік Російської Федерації. Ну, знову ж таки, ми поки що багато деталей не знаємо. Будемо спостерігати за наступними діями з боку Піднебесними. Ну і, звичайно, ситуацію на фронті, де, вочевидь, ми можемо побачити ті чи інші зразки озброєння, яких не було раніше, як це, наприклад, і було з Іраном. Як на мене, щоб зрозуміти, чи може та ж Франція чи Європа впливати на Китай, нам потрібно для початку зрозуміти, а наскільки сильно Китай боїться втратити їх як економічну зону. І я так розумію, що Франція в тому числі розуміє, де і на які, скажімо так, порядки, і вона може розійтися в своїх заявах. І зрозуміло, що Китай досить сильно не буде там терпіти, якщо ним будуть помикати, і він одразу зреагує. Але от ми бачимо, що так, Франція м'яко каже, що давайте, ви будете також нас слухати. І от питання в тому, будуть вони слухати чи ні, в тому сенсі полягає, чи бояться вони їх сильно втратити? Вочевидь, Китайська Народна Республіка переживає за те, щоб, власне, не втратити повних зв'язків з Європейським Союзом, враховуючи, які вони були інтенсивні до нещодавнього часу, і щоб зберегти їх, вона повинна дослухатися до тих чи інших заяв і попереджень з боку європейських лідерів, адже ми повинні розуміти те, що зараз в Китаї дуже непроста внутрішньоекономічна ситуація, і особливо вона сильно постраждала після пандемії коронавірусу. Ну і, власне, тому ми бачимо ті чи інші ініціативи з боку Піднебесної, щоб можна було якось, скажімо, наладити знову по-новому мости. І, вочевидь, зараз Китай не хоче дуже сильно загострювати свої відносини з взагалі суб'єктами міжнародної політики, враховуючи, що така країна, як Франція, має серйозну вагу, зокрема в різних міжнародних організаціях, таких як ООН, Європейський Союз, а також інших. І, звичайно, щоб продемонструвати, що він все-таки націлений мирно співіснувати на міжнародній арені, він все-таки повинен робити якісь кроки на зустріч, тому що якщо він цього не буде, фактично ми можемо говорити про те, що Китай почав повністю переходити від, скажімо, політики діалогу до політики агресії, і відповідно це може стати причиною того, що все більше і більше зв'язків з цією країною обриватимуться. Не виключаються накладення тих чи інших санкцій на офіційний Пекін. Ну і, звичайно, це сильно ізолює Китай на міжнародній арені, а я хоч більш впевнений, що в Пекіні дуже пильно скажімо, спостерігають за тими чи іншими міжнародними процесами, зокрема і на Російську Федерацію, яка вже опинилася в фактичній ізоляції. Ну і щоб, власне, не повторити долю своєї північної сусідки, я думаю, Пекін все-таки вестиме більш зважену політику, адже це перш за все в його інтересах. Зрозумів вашу відповідь. Також хочу поговорити про важливу складову геополітичної картини – Швейцарія, тому що до України прибув президент Швейцарії. Він поділився фотографією, зробленою на залізничному вокзалі у Києві. За його словами, він планує взяти участь у міжнародному саміті з питань продовольчої безпеки та зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським. Далі ми побачили новину, що Швейцарія передасть Україні пакет допомоги на 100 мільйонів євро. До пакету допомоги увійдуть засоби для розмінування території та продукти харчування. Ну, а наш президент оцінив цю зустріч як важливу і продуктивну. Сказав, що обговорювали питання гуманітарного розмінування, формули миру, використання заморожених прибутків з активів країн-агресора. Тут, в цьому контексті, мене цікавить тільки одне – нейтралітет. І от хотілося б почути вашу оцінку, бо тут навіть не стільки питання грошей, тих, яких вони надають, а питання от ментального цього сприйняття – того, що відбувається.
Ну, дійсно, Швейцарія славиться своїм нейтральним статусом, який вже має протягом кількох століть, і ми повинні розуміти, що свою політику нейтралітету офіційний Берн не змінить ні при яких умовах, і це варто розуміти, однак нам дуже важливо, враховуючи велику вагу цієї країни на міжнародній арені, те, що, наприклад, на її території знаходиться дуже багато міжнародних організацій, і те, що ця країна нерідко відіграє роль такого собі медіатора між різними сторонами, зокрема тими, які ведуть між собою бойові дії. Тож ця країна дуже нам цінна в цьому контексті, і дуже добре, що зараз обговорювалися такі, під час зустрічі, такі важливі питання, як гуманітарне розмінування, власне, формула миру президента Володимира Зеленського, ну, а також використання заморожених активів. Це теж дуже важливий крок для того, щоб допомогти Україні перемогти в цій війні навіть не військовими способами. Але ми повинні розуміти, що швейцарська політика і дипломатія, вона є дуже тонкою і специфічною. І навіть попри те, що ми бачимо, що від Швейцарії фактично нереально отримати військову допомогу, про що український уряд просив ще ледь не від самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Так ось, тут пішли на, скажімо, досить таки хитрий крок. І хочу тут зазначити, що 22 листопада Швейцарія погодила продаж Німеччині 25 танків «Леопард-2». І попри те, що однією з головних умов є те, що ці танки не повинні потрапити в Україну і бути і використаними там у бойових діях, але передача швейцарських бойових машин в Німеччині може надати можливість експорту інших панцерників до України. України, які знаходяться, наприклад, на балансі тієї ж Німеччини, ну і, власне, місце яких можуть вже потім зайняти швейцарські броньовані машини. Ну, тобто, фактично, таким чином ми можемо бачити, як так хитро Швейцарія може обійти власні ж правила, власну ж політику нейтралітету, і, скажімо, ми можемо незабаром побачити, як саме з Німеччини до нас потраплять 25 танків, саме, скажімо, ті, які зареєстровані в цій країні, але ми розуміємо, що там будуть мати місце певні компенсатори. Тож, я думаю, що це недаремно було здійснено саме перед приїздом президента Швейцарії Алена Берсе до України. Фактично, це такий собі завуальований подарунок українській державі, ну, попри ті, які ще він привіз, власне, цих 100 мільйонів євро для потреб України. Ну, фактично, ми бачимо, що певна політика все-таки змінюється, і все-таки Київ певною мірою зміг достукатися до цієї країни, але попри тут певні такі моменти, все-таки ми можемо побачити дуже багато чого позитивного і майбутнього. Так, дійсно, дуже важлива новина і події, особливо пов'язані з Швейцарією. Але тут є така ще цікава новина, пов'язана з Аргентиною. Ті події, ті зміни політичні, які там відбулися, от є дві такі новини. Новообраний президент Аргентини запропонував Володимиру Зеленському провести у себе мирну конференцію щодо України за участю країн Латинської Америки. А потім я знайшов новину, що новообраний президент Аргентини може незабаром зустрітися з Дональдом Трампом. Тож, поки що так, знаєте, ми придивляємося до цього кандидата, ну, точніше, вже президента Аргентини, придивляємося, бо говорити можна будь-що, але все ж таки в підсумку залишаються дії. А ми то знаємо, що Трамп, ну, як мінімум, декларує недостатньо привітні тези щодо війни в Україні. Так, дійсно, новообраний президент Аргентини вже запропонував провести в себе мирну конференцію, і, власне, президент України Володимир Зеленський подякував за цю пропозицію і запросив новообраного аргентинського лідера прибути до української держави. Ну, це важливо, щоб зараз можна було вибудувати діалог між країнами, враховуючи те, що ця країна має дуже серйозну вагу на
в регіоні Латинської Америки, і ми повинні розуміти, що ця країна, скажімо, має давні зв'язки з Україною, вже десь близько сотні років, і враховуючи те, що на території цієї країни проживає чимало українських діаспорян, то, на мій погляд, було б непогано провести подібний саміт, ну, власне, щоб залучитися підтримку цієї країни, а враховуючи те, що вона має вплив на інші країни регіону, країни, які можна віднести до глобального півдня, то це було б дуже серйозне лобі для нас в тих чи інших організаціях і взагалі мати підтримку цих держав для тих чи інших ініціатив, ну, також і в контексті російської агресії проти України. Ну, щодо зустрічі можливо з Дональдом Трампом, ну, тут, скажімо, тут, можливо, якісь є особисті мотиви, можливо, тут робиться ставка на те, що все-таки Дональд Трамп може перемогти на майбутніх виборах в Сполучених Штатах Америки, і це ми повинні всі чітко розуміти. Однак я б тут не поспішав би ще поки робити висновки з того, що президент Аргентини Хав'єр Мілей є якимось налаштованим проти України, враховуючи те, що він зробив таку пропозицію президенту Зеленському. Ну і також я б не став би ще поки говорити про те, що якщо навіть і буде при владі Дональд Трамп, то ми можемо говорити про те, що допомога з боку США припиниться. Звичайно, ні. Ми повинні розуміти, що Трамп – це специфічний політик, що він неодноразово робив певного роду заяви, а робив все по-іншому. Я тут можу навести приклад першого президентства. Так, тут варто враховувати, що зараз Дональд Трамп трошки вже не той, який був, і він є, скажімо, має значно агресивнішу риторику і дещо інші мотивації на посту президента, але тим не менше ми можемо припускати, що поки що зарано щось зробити, і враховуючи те, що все-таки ще в Америці зберігається система стримувань і противаг, тож я думаю, що поки що не варто спекулювати на тому, на цих заявах щодо зустрічі, а просто дивитися на те, як Аргентина буде зараз показувати себе саме вже за нового президента, і що можна буде, власне, скажімо, очікувати в подальшому в контексті її відносин до агресії Російської Федерації. Тож будемо спостерігати і не робити поспішних висновків. Так точно, тоді будемо чекати. Я, пане Станіслав, вам дякую за ваш аналіз. Достатньо комплексно дякую. Розглянули багато питань. Бажаю вам гарного вечора. Навзаєм, до побачення. Дякую. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт міжнародник, долучався до нашого ефіру. І дійсно достатньо комплексна аналітика геополітичних питань і тої картини, яка склалася. Ми встигли розглянути і заяви канцлера Німеччини та прем'єрки Італії щодо звернення прямого Путіну виходити з території. І насправді достатньо абсолютно просте звернення з чіткими векторами, що якщо ти хочеш миру, якщо ти дійсно хочеш того миру, про який ти говориш, ти можеш просто піти з території, яка не твоя. І все. Питання, ну, простіше взагалі нікуди. Ну, і тут же ж, звісно, після цього, як пан Станіслав зазначив, Німеччина також задекларувала певну військову допомогу в достатньо серйозному грошовому еквіваленті. Ну, і тут ми дійсно побачили з вами таке серйозне політичне, геополітичне перетворення і економічне перетворення Німеччини, бо раніше настільки лояльних кроків до нас не було. І з паном Станіславом також поговорили про Китай, про його вплив на цю війну, бо як вже зазначалося, безпосередньо Китай також має свої інтереси. Інтереси ці заховані в багатьох аспектах, і в тому числі і економічному, і в тому числі і територіальному. В економічному тут ми розглянули питання саме інтересів в Європі у Китаю, ну а територіально тут ми всі розуміємо, що Китай вже давно кидає око і розглядає Росію та й вбачає абсолютно як свою територію. Та що там Китай
самі ж росіяни, які в провладних посадах знаходяться, вони кажуть, що російська мова це, тобто англійська мова це вже така мертва мова, потрібно вчити китайський. На їх каналах, телеканалах рекламують стосунки між росіянками та заможними китайцями. Ну і тут же, знаєте, так чисельна кількість прикладів, якщо почну говорити, то достатньо ми довго будемо про це згадувати. Ну, а я хочу повернутися до тієї теми, з якої ми все ж таки починали. Це тематика дітей. І ми вже проговорили, що Росія вона забирає наших дітей з нашої території, за що вже, нагадаю, у Путіна виписаний ордер в Гаагу. Ну, і ця тематика може продовжуватися тим, що сім'я з набережних Челнів назвала новонароджену доньку потрійним ім'ям. Росія, Свята Сія, Свята Росія. Свята Росія – головного мозга. Старшого сина назвали природою, а найпатріотичнішу матір звуть Родушка. Чи Родушка, чи Родушка – неважливо. Але просто ми вже розуміємо, що ну кого вони виховують. Звісно, по принципу, ще понароджують, виховують дітей на СВО, прямісінько туди. Тому і це все абсолютно підкріпляється тим, що вони своїх дітей муштрують, перевивчають і історичної точки зору, в тому числі, збільшуючи кількість часів вивчення в лапках і історичних моментів Росії. Ну і п'ятикласників із Підмосков'я одягли у медичні халати та відвезли на, куди б ви думали, урок мужності. Ви просто подивіться на цих дітей. От просто подивіться. Відвезли їх до військового шпиталю, там їм показали закривавлених манекенів із неповноцінними кінцівками, скажімо так. Ну і насправді все це дуже сумно, особливо з тої точки зору, що вони там просто граються в цю війну, а ми цю війну переживаємо. Тому що конкретно дитячий садок у Києві після влучання уламків російського дрона зазнав певне ураження. Можемо подивитись. Це ваша група була? Так, да, стільки літ працювала. Як група називалась? Сонечко. Боже, тварі, просто... Все хорошо, Оля, зараз наведемо порядок, все буде хорошо. Всі живі, всі здорові, ну чого ти? Ну, все, я знаю, що все життя тут. Посуда, ну, буде нова, буде ще краще. На жаль, бачимо такі кадри, але, на щастя, ніхто не постраждав, і це найголовніше. Про бавовну ми також з вами можемо поговорити, бо у Підмосков'ї знову не нудьгують жителі міста Литкар-Ринового. Вночі чули вибухи в районі підстанції, після чого частина міста залишилася без світла. Я нагадую, що в цьому контексті час від часу вже росіяни відчувають ці, скажімо так, задимлення, ураження, горіння трави, хоч як вони б їх не назвали, але факт залишається фактом. І біля Москви, і під Москвою все це відбувається. Ну, як, мабуть, і було обіцяно. Тож, у нас є ще інформація про росіян, які, знаходившись на нашій території, знущалися над українцями. Місяць утримував людей у підвалі. Відео пропагандистки допомогло ідентифікувати російського окупанта, який знущався над мирним населенням у селі Ягідному. Навесні 22-го році росіяни облаштували в школі свій штаб і використовували мирних жителів як заручників. Вони перебували в неволі 27 днів. За цей час у підвалі померло 10 людей. Заручники знали позивний командира, який віддавав накази Кльон, але не знали імен. Вони впізнали його на одному з відео цієї пропагандистки Юлії Чечеріної, а журналісти змогли встановити його особисті дані. Капітан Семен Олександрович Соловов, 1987 року народження, 228-й мотострілецький полк. Усі дані про нього передали СБУ, тож ми чекаємо, і нехай він чекає, бо розплата точно буде, такі
такі успішні кейси вже є. Тож дуже сподіваємося, що відплата настигне його якомога швидко. От є також відеоматеріал, люди кажуть, що він заходив у підвал, кричав «Слава Україні!» і деякі люди відповідали «Героям слава!» Тоді він злобно посміхався і казав, що знайшов нацистів і питав, у кого кидати гранату. Давайте подивимось. Комната, в которой находилось 39 человек. Саме так виглядала ця кімната, де тримали росіяни наших українців, знущались над ними. І, на жаль, в тій кімнаті померло 10 людей. 5 березня російська армія вторглася в село Ягідне. Військові загнали місцевих жителів ось у цей підвал сільської школи. У ньому люди жили майже місяць, харчувалися, вмирали, голодували. Ще, за їхніми словами, терпіли знущання військових. Друзі, як я вже сказав, всі дані про тих, хто там був і катував людей і знущався таким чином, були передані СБУ, тому ми будемо дуже пильно спостерігати за тим, як будуть змінюватися події з урахуванням життя цієї особи, яка чомусь являється людиною. В цьому контексті ми продовжуємо стежити за всіма подіями, які відбуваються, тож о 18:20 долучайтесь, зараз будемо робити невелику паузу.